тихому залі Смілянської бібліотеки філії номер 5 відбувся незвичайний захід, присвячений вечору пам'яті жертв голодоморів. Розпочали його зі щемливої пісні. Найвище на землі призначення людини – дітей зрости і в люди привести. Хай летять за обрій руки журавлями. Учасники зібралися, щоб не лише віддати шану тим, хто помер від голоду, але й поділитися своїми спогадами. Ділитися болем і пам'яттю про події, які залишили невиліковну рану в серцях українського народу. Розказували, як те саме колоски збирали там, і то, щоб не бачили, щоб ті об'єщики не бачили, як колоски люди збирають, та щоб з цих колосків щось те саме. Як висівки крали з комори, щоб і то так, це ж так опасно, та щоб хоч якусь кашу зварити. Та це ужас, як поздівались над народом. Під час заходу звучали розповіді про трагедію геноциду українського народу. Присутні переглянули відеосюжет під розповідь бібліотекаря. Голодомор в Україні тривав 17 місяців. З квітня 1932 по листопад 1933 року. За різними даними, від Голодомору померло від 4 до 7 мільйонів українців. Деякі історики вказують навіть цифри 10-11 мільйонів. А скільки не народилося? Від Голодомору помирали щохвилини 17 осіб, щогодини – 1000 осіб, щодоби – 25 тисяч осіб. У 1933 році перестали битися серця майже чверті усіх українців. На жаль, навіть неможливо підрахувати кількість жертв геноциду українського народу. Жертвами тієї страшної доби стали понад 300 тисяч черкащан, серед яких наші родичі, сусіди, односельці. Слова пані Ольги розчулили присутніх. Учасники івенту слухали, розуміючи важливість збереження пам'яті про тих, хто став жертвами голодоморів. Закінчився вечір пам'яті чаюванням, де учасники обмінялися спогадами про своїх предків і відчули об'єднуючу силу спільного болю та пам'яті. Цей захід став не лише моментом вшанування, а й доказом того, що пам'ять про трагедію об'єднує народ, спонукаючи його до збереження своєї історії та культури.